У нас є дуже чіткий план виходу з цього карантину. План складається з 5 етапів. Є стартова точка реалізації цього плану. Ми її умовно можемо назвати день К, тобто день кінця карантину. Початок реалізації нашого плану зможемо запустити за умови сприятливої епідеміологічної ситуації. Як мінімум протягом 10 днів відсоток виявлених випадків захворювання в країні мав би не змінюватись, мав би коливатись в межах плюс-мінус 5%, не більше. Друга умова – лікарні, заповнені пацієнтами з ковід, мали менше, ніж на 50%. Ми запитали у миколаївців, що вони думають про подовження карантину. Правильно зробили. Правильно зробили. Можна дещо відкрити, а дещо зачинити. Наприклад, позакривати церкви і священнослужителів штрафувати не як приватних осіб, а як державні підприємства. Не на 17.34, а на 170-340 тисяч гривень. Ось тоді вони не будуть зазивати людей до церков. У нас зараз люди дуже безтурботні. Мій зять каже, коли тисячами понесуть на кладовища, тоді повірять. Нормально. Нормально. Можна було б і надовше. Тому що росте, навіть дуже росте захворюваність. Я гадаю, що країна може бути в поганому стані. Ось масок немає, не можемо купити. Беремо. Куди це годиться? Колишній медик. Ну, взагалі положительно, тому що... Взагалі позитивно. Дуже багато людей не дотримуються правил карантину, не кажучи про рукавички, маски, черги без дистанції в магазинах, на ринках.